На Буковині в селі Киселів батьки загиблого героя Юрія Царика у пам'ять про сина за власний кошт збудували міні-футбольне поле. Воно обійшлося майже у 2 мільйони гривень. Їхній Юрій із дитинства захоплювався футболом, чудово грав у складі різних клубів. Його називали футболістом від Бога і пророкували велике майбутнє. На жаль, не судилося. 8 серпня 2022 року Юрій Царик загинув на Донеччині, потрапивши під ворожий артобстріл. Йому було 28 років. Ваш син дуже любив грати в футбол, так? Ось маленько. Так, кажуть, він подавав великі надії, грав у футбольних клубах. Так. Да. Що грав, то грав він. От зараз ми будемо проїжджати музикальну школу. Так. От він лишав у баби трубку і йшов грати. Пропускав школу. І а так, ви знали про це? Це ми аж узнали потім. Коли нам учитель сказав, що ми даром платимо за нього школу. От таку пам'ятку і зробили. Все, да, буду тренуватися, діти, все. І тренуються вже. То ще тут мають бути лавочки. То ще благоустрій не зроблено на округи. Ви розмовляєте з сином, так, по думці? Це правда. Що ви йому кажете? Що дійсно він був патріотом таким він. І такий хлопець, він був надійний. Це з ініціативи батьків. Вони вирішили, він був у нас футболістом, дуже любив футбол. І іноді навіть з школи втікав, щоб пограти на футбольному полі. І мама вирішила увіковічнити пам'ять його, побудував, що це була його мрія, до речі. І мама дізналася, що це була дійсно мрія, коли вже почала будувати цей майданчик. Хлопчик, сусід його, сказав, що він вічно мріяв, щоб було таке гарне поле, щоб діти мали де займатися. І мама, не знаючи навіть цього, вирішила, що як будуть пам'ятати про нього, як про футболіста. І кошти, величезні кошти, це майже 2 мільйони, мама виділила, і нещодавно ми відкрили це поле. Школа пам'ятає, ми поставили пам'ятні дошки меморіальні на вході в школу, ми пам'ятаємо, ми відвідуємо могили, ми створили таку тут куточок пам'яті про наших героїв. Бачив футбольне поле там, зробили? Так. Подобається тобі? Будеш на ньому грати? Так. Да.